Доволі насиченими були останні дні смілянських рятувальників. Так, 11 лютого на третьому поверсі багатоквартирного житлового будинку на вулиці Соборна наодинці залишили зачиненою 80-річна господиня, яка протягом тривалого часу не відповідала на телефонні дзвінки та не відчиняла двері. Про необхідність надання допомоги повідомила сусідка. На місце виклику прибуло відділення чергового караулу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області. Рятувальники відкрили вхідні двері та викликали карету швидкої медичної допомоги. Цього ж дня на вулиці Якова Водяного рятувальники в присутності поліції за допомогою інструменту «Хуліган» та бензорізу відкрили двері приватного житлового будинку, де перебувала 83-річна жінка, яка не могла самостійно рухатись, та транспортували її до карети швидкої медичної допомоги. 12 лютого о 14:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території фермерського господарства в селі Теклине Смілянського району. Горіла недіюча споруда. Зусиллями вогнеборців пожежу о 16:00 вдалося локалізувати, а за півгодини повністю ліквідувати. Вогонь встиг пошкодити покрівлю будівлі на площі 30 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих внаслідок події немає. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А у селі Миколаївка цього дня через складні погодні умови до снігового замету потрапив рейсовий автобус «Сміла Ковалиха», в якому перебували 6 пасажирів, та автомобіль ВАЗ-2101, в якому знаходилось двоє неповнолітніх дітей. Рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини та водій трактора «Стовп Перемога», які прибули на місце події, звільнили транспортний засіб зі снігового полону. У Балаклеї пожежу рятувальникам довелося ліквідовувати 13 лютого. На момент прибуття підрозділу в кімнатах житлового будинку було сильне задимлення. Під час розвідки вогнеборці виявили тіло чоловіка 1963 року народження. Причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. У вихідні не розминулися і два автомобілі на вулиці першодрукаря Івана Федорова. Диспетчеру повідомили, що один із постраждалих затиснутий в автівці. В автомобілі «Тойота» перебувало 5 осіб. 4 з них від допомоги медиків відмовились. У одного чоловіка була гостра реакція на стрес. Йому медики надали допомогу на місці пригоди. З іншого автомедики доправили в Смілянську міську лікарню водія та пасажира. У 61-річного чоловіка перелом гомілки. У 38-річного діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та рану лобної ділянки голови.